Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, я хочу повідомити вас, що 18 листопада у цю п'ятницю в окружному адміністративному суді міста Києва відбудеться чергове засідання за позовом депутатів від Радикальної партії про скасування рішення уряду і Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг про підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Платіжки, які сьогодні отримують громадяни, в народі вже назвали шок-платіжки, тому що люди, які не мають ні підвищення зарплат, ні пенсій, удвічі більше мають платити за комунальні послуги, аніж вони платили минулої зими. Усі обіцянки уряду і влади, президента, уряду і парламентської більшості про те, що вони компенсують підвищення вартості тарифів громадянам, все це виявилося брехнею і блефом. З українців стягують останні гроші. Тому команда Радикальної партії вимагає від уряду, перше, повернути соціальну норму споживання газу, 1200 кубів в опалювальний сезон, щоб у мінімум 3000 гривень за 1200 кубів, а не 7, як сьогодні. За нашими підрахунками, ціна 1000 кубів газу – 2500-2700 гривень за 1000 кубів. Українців сьогодні обкрадають. Ми звертаємось до людей прийти до суду в п'ятницю 18 числа для того, щоб разом з нами боротися за зниження тарифів. Наступне. Уряд запропонував ініціативу підняти до 3200 мінімальну зарплату. Це лише часткове виконання наших вимог. Ми вважаємо, що мінімальна зарплата має бути 5000 гривень на місяць, а мінімальна пенсія має бути 4000 гривень на місяць. Той, хто каже, що мінімальна зарплата 3200 – це багато, нехай проживе на зарплату 1500, якщо йому їх вистачить. Крім того, ми вимагаємо від парламенту невідкладно розглянути наш законопроект і подолати вето президента і дати можливість українським жінкам у 55 років виходити на пенсію. Рік тому ми прийняли цей закон, президент Порошенко наклав на нього вето. Як він міг це зробити, позбавивши українських жінок можливості отримати пенсію? І тому ми вимагаємо невідкладно розглянути цей закон. Ну і нарешті, понад 400 тисяч українців минулого року померли від серцево-судинних захворювань, тому що вони вчасно не отримали ліки, вони вчасно не отримали укола і таблетку. Щоб врятувати життя українців, команда Радикальної партії зареєструвала законопроекти, щоб наші пенсіонери безплатно щомісяця отримували ліки. Ми врятуємо їх життя, якщо парламент проголосує за цей закон і дасть пенсіонерам безплатні ліки. Давайте захищати людей. Час для виступів завершено. Шановні колеги, до мене в президію надійшла заява від двох фракцій.